21 березня під час чергового засідання виконкому Білгород-Дністровської міської ради присутні розглядали проєкт рішення про звіт КП «Акерман Туринвест» за підсумками роботи у 2017 році та затвердження фінансового плану на 2018. Хочу сказати, що звіт директора «Акерман Туринвест» є про фінансово-господарську діяльність, є інформаційна довідка, яка була опрацьована управлінням економічного розвитку, є показники, прошу задавати питання. Хочу вам сказати, що підприємство спрацювало в плюс. В 2017 році вона отримала прибуток 136 тисяч гривень, які були направлені на розвиток господарської діяльності підприємства. У 2018 році підприємство планує отримати прибуток у розмірі 47 тисяч 150. І тут у присутніх виникли питання. По-перше, чому в 2018 році запланували менше дохід? На що директор КП відповів, це зумовлено насамперед підвищенням рівня мінімальної заробітної плати та змінами у штатному розписі. Кроме того, хочу просто відмітити, що колектив підприємства сформований таким образом, щоб вирішувати самостійно всі задачі, які стоять. Тобто не приглашати посередників і тратить дополнительные деньги. Например, технические задания на консервацию раскопа античной тиры, все рекламные материалы, описание и текстовые части новых экскурсионных маршрутов предприятия готовят самостоятельно. У очільниці міста виникло питання стосовно оренди, чому ціна збільшилась майже в 2 рази. На що Олег Мога відповів, що у підприємства з'явилося складське приміщення, де вони зберігають господарський інвентар, та і власник підняв тарифи. Та присутні повернулися до питання прогнозованого доходу у 2018 році. Наскільки я правильно поняла, у них прибуль чиста 130 тисяч. Да, 130 тисяч. А чому на 2018 год планируется 47 тисяч прибыль? Или это не так? Нет, как вы можете планировать заведомо во много раз меньше цифру, если у вас есть отработанный год? Смотрите, доходная часть, которая сегодня составляет у предприятия, на сегодняшний день это ярмарки и тимчасовые споруды. С этим надо что-то делать. Многие говорят, занимайтесь, ребята, туризмом. Если вы помните, в конце года нам передали в обслуживание уходы, в организацию экскурсионной деятельности раскопки античного города Тиры. Вот. В связи с тем, что это произошло, мы действительно запланировали туда большое количество расходов, потому что этот объект, для того, чтобы начал зарабатывать деньги, его надо привести в порядок. В прошлом году мы потратили достаточно, в этом году работы еще больше, не початый край. За словами Олега Моги, коли розробляли план на 2018 рік, не було розуміння щодо тарифів стосовно паркування та для підприємців, які беруть участь в святкових ярмарках. Після чого члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету підтримали запропонований проєкт рішення. Є ще питання? Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.